Перше – це геополітичне запитання, яке стоїть на порядку денному України і повинно стояти на порядку денного всього світу, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Президент Путін проводить свої вибори на українській території. Ми очікуємо жорсткої реакції з боку наших західних партнерів і з боку американців щодо того, що вибори на українській території можуть проводитися тільки по відношенню до президента України, а не до президента Росії. 18 числа він призначив ці вибори, а точніше, власне, перепризначення, саме на день незаконної анексії і окупації української території. І тут світ і Сполучені Штати Америки в першу чергу, як лідер вільного світу, повинні заявити власну позицію. Український парламент буде розглядати відповідну заяву і звернення до країн Великої Сімки, до ОБСЄ і до всього вільного світу. Наша фракція зареєструвала цю постанову і відповідне звернення в Верховній Раді України. Тому я думаю, що український парламент свою волю проявить. Зараз треба, щоб і Сполучені Штати, і країни Великої Сімки, і Європейський Союз так само зайняв позицію по незаконності виборів президента Росії на українській території. Ми вітаємо рішення Сполучених Штатів Америки щодо так званого кремлівського списку. І тут питання в імплементації, в виконанні цього рішення, саме в запровадженні санкцій по відношенню до осіб, які вчинили міжнародні злочини, як проти української держави, так і проти західного світу в тому числі. Адже не секрет про те, що Росія втручається в західні вибори. І не секрет, що Росія буде втручатися в українські вибори. І для Путіна українські і президентські, і парламентські вибори будуть не менш значущі, ніж чи то вибори в західному світі, чи то навіть власне переобрання.